Привіт, сьогодні у нас буде нова розпаковка. З вами Софія Бум. І сьогодні у нас є новинка. Це новинка годинники. Тут їх 9 штук. І вони всі іншого кольору. Давайте їх роздивимося. Ось такі пакетики. Ми поки що положимо його за кадр, тому що в нас немає місця. І давайте починати нашу розпаковку. Давайте виберемо пакетики з колекції Adopt Me. Давайте виберемо ось цей. Так, далі давайте колекцію Кармашка. Так, давайте виберемо ось цей. І далі рюкзаки. Давайте виберемо. Давайте виберемо ось такі з віями. Так, сьогодні ми закінчимо колекцію лінійка. Далі колекція собаки. Давайте виберемо цей. І Амонкас. Так, секунду. Так, Амонкас. Давайте виберемо цей голубенький. В слідчому відео ми вже закінчимо цю колекцію. Так. І наша новинка. Так, давайте виберемо. Давайте виберемо ось цей пакетик. Так. Давайте зразу заберемо наші пакетики в папку, щоб вони не загубились. Я завжди перед цим роблю ось так. Не знаю для чого, ось так. Закриваю їх ось такими закладочками, можна так сказати. Тому що вони так не будуть губитися. Я вже так роблю дуже часто. В крайній мірі, коли знімаю для вас відео. Не завжди, но роблю. Опля. І цей можна так. Так, перекладаємо папку. І закидаємо його сюди. І закриваємо. І кладемо в шухляду. Оп. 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 Так, далі давайте роздивимося наші пакетики. Ось тільки колекція у нас на упаковку. І давайте починати. Так, давайте почнемо з нашого маленького блокнота. Трошки збільшимо. Так, і давайте починати. Давайте почнемо з колекції Кармашки. Ось тільки ми вже запакували. Паклали, наклеїли ось. І ось тут. Тут ще ми не починали. Так, давайте відклеювати. Давайте спершу відкриємо і подивимося, який у нас сюрприз. Це у нас авокадо. Ось це під номером 3. Це ось тут. І давайте його відклеїмо. Щоб ще. Ось. Приклеїмо. Ось так рівно вийшло. Трошки зробимо так. І давайте зробимо ось так. Оп. Так, це заберемо. І зробимо ось так. Все, тепер рівно все. Так, і приклеїмо нашу наклеєчку.
І приклеїмо, давайте ось так. Чому вона відклеюється? Оп. Так, далі давайте відкриємо колекцію Adopt Me. Так. Ось такий у нас пакетик. Та ну що ж воно так відкривається і не відкривається. Так, ми відкрили, і я знаю, що нам попалось. Так, це ось така мишка. А ні, це слоник. Ладно. Так. Воно під номером 8. Чому нам все попадається на останні сторінки? Так, і давайте відклеювати. Ось, ми вже закінчили цю сторінку, а тут ми ще даже не торкнулись на одній сторінці. Так, давайте далі перейдемо до нашої новинки. Ця новинка дуже ярка і ні. Ця новинка називається «Будильники». Ось вона. Так, і давайте роздивимося сторінки. І ось тут одна. Так, це під номером 8. І давайте його відклеювати. Це пакетики наклейки. Самоклейки. Не знаю, як правильно сказати. Я не розумію, чому вона не відклеюється. Три слоя зразу. Так, окей. Почти відклеїлось. Так, приклеїмо. Ось так, Ріна, ми приклеїли. Нам попалась ось така чебурашка. Давайте його відклеювати. І ми приклеїмо ось сюди. Ось так. І ось такі будильники у нас будуть. Так, в цьому каталогі у нас більше немає колекцій. Давайте переходити до нашого більшого каталогу. Ось він. Трошки зробимо так, щоб все поміщалось в кадр. Так, це наші колекції старі, які ми вже закінчили. Так, давайте тепер перейдемо до колекції Amcas. Оп. Ось вона. Цей каталог такий великий, що воно навіть не поміщається. Ось. І ось. Там Пікачу в нас іде. Так, відклеїмо. Це в нас під номером 10, ось тут. Якщо чесно, то я зовсім не пам'ятаю, що там. А ні, тепер пам'ятаю. Да, ось такий амонкасик нам попався. Так, давайте тепер відклеювати. Трошки криво приклеїла. Не криво, а... Коротше, так. І ось така у нас колекція виходить. В слідчому відео ми вже її закінчимо.
І давайте далі. Так, ми закінчуємо сьогодні колекцію лінійки. Вона мені вроді подобається, але вона мені не подобається. Так. О, тут попався прикольний. Тут жабки. Ось такі. І під номером 5. Так. Все підходить. Ось. І давайте приклеювати. Переклеїли. Оп. І ось така у нас колекція вийшла. Пишіть в коментарях, яка вам лінійка сподобалась більше всього. І ми переходимо до слідуючої колекції. Так, це в нас колекція собаки. Ось. Так, ось це я ще не приклеїла оці ці собаки. Я з вами сьогодні відео ці всі приклею. Пакетики. Так, відкриваємо цей пакетик. Так, нам попався під номером 7, це ось тут. Так, зараз ми там розберемося. Так, це під номером 6, давайте його зразу приклеїмо. Воно ось тут. Ось така собачка нам попалась. І давайте відклеювати. Приклеїли, так. Тепер ми переходимо сюди. Беремо клей. Так, і давайте розбиратися. Це є три собаки, які нам треба приклеїти. Так. Під номером 7, це ось тут. Це на клеєнки, на прозрачній бумазі. Так, клеїм і приклеюємо. Ось так. Оп. Так, далі під номером 8, це теж на оцій прозрачній бумазі, прозрачній вкладці. Теж приклеюємо. І остання в нас під номером 6, це теж на прозрачній вкладці. Так, ось. Тепер закриваємо. Ставимо на місце. І переходимо. Ой. Вибачте. Я постараюсь вирізати цей момент. Ну, як вийде. Так, ладно, давайте. Так, далі в нас іде колекція портфелі. Портфелі. Ми йдемо сюди. Ось, це була наша прошла новинка. Нам попався ось такий портфель. Цей портфель під номером 9. Ось тут. І давайте його відклеювати. Ну, відклею все. Приклеїм. Тут произошло щось з маркером, я не знаю що. Ну да ладно, буває. Так, і в нас ось така наклеєчка на цей портфель. Ось так. Це Патрік.
Блін. Чому я його не можу відклеїти? Я не знаю, у мене останнє время у нас і пергамент. О, ось. Не дуже сильно клеїться, тому що це білий може пергамент, але це не точно. Так, добре, ці ми закінчуємо нашу розпаковку. Вона була дуже прикольна. І слідуюча буде колекція. Через 4-5 днів десь так. І це відео я випущу, тому що я сама з України, зараз я в Англії. І я їду в Україну, я хочу познімати вам відео. І ці відео будуть не совпадати з временем, з часом і так далі. Того, щоб ви знали, що я в Україні і я не зможу знімати для вас відео. І давайте прощатись. З вами була Софія Бум. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім до зустрічі, всім пока!